Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу зібралися до Ісуса фарисеї та дехто з книжників, які прийшли з Єрусалима, і помітили, що деякі з його учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. Адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо не вимиють рук, потираючи їх кулаком, дотримуючись передань старших. І повернувшись з торгу, поки не зануряться у воду, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися занурення в воду чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. І запитують його фарисеї та книжники: «Чому твої учні не поводяться згідно з переданням старших, але занечищеними руками їдять хліб?» А він відповів їм: «Добре Ісая пророкував про вас, лицемірів, як написано: цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи доктрин заповідей людей. Залишивши заповідь Бога, ви тримаєтесь передань людей». І, покликавши знову людей, казав їм: «Послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і могло б зробити її нечистою, але те, що виходить із неї, те робить людину нечистою. Адже з середини, з людського серця, виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланність, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, дурість. Все це зло з середини виходить і робить людину нечистою». Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Надзвичайно різноманітне є Слово Боже, яке керується до людини. Адже Бог на всіх рівнях нашого життя хоче допомогти нам впровадити лад гаразд. Ісусові вже не раз дорікали, що Він не поважає закону, не поважає пророків. Сьогоднішнє Євангеліє не є винятком. Хіба проблема гігієни? Чого ж хоче нас сьогодні Христос навчити? Я так думаю, сьогодні це вже, як ми чули, правда, про фарисеїв, які дорікають Ісусові, що Його учні не вимили рук. Сьогодні це є загально прийнятим. Я бачу, багато є ще батьків з дітьми на службі. Коли батьки дітям говорять: руки помий, тоді сідай за стіл. Це є звичайна практика, звичайна, скажімо, така процедура, яку стосує людина перед тим, як сісти за стіл. Але хіба не в цьому проблема? Хіба Христос хоче навчити нас чогось більше, чогось іншого? Це тільки є показанням або вказанням на істоту. Пригадаємо собі дуже гарну таку сцену. Пилат. Судилище. Привели Ісуса, несправедливо осудженого. Пилат видав вирок. І що далі зробив?
умив руки. Цим самим він говорить про спробу втечі перед відповідальністю. Пилат був язичником, ми це дуже всі гарно знаємо, умив руки публічно, хотів таким чином показати людям, що він не винен в пролитті крові цього пророка з Назарету. Таким чином хотів виправдатися перед людьми. Чому говоримо про умивання рук? Тому що це дуже легко віднести на сферу сьогоднішнього нашого життя. Чогось подібного, такого надзвичайного, дуже легко спостерігти в нашому житті. Люди часто вдаються до такого жесту, наприклад, Пилата. Легко умивають руки свої від відповідальності за свої вчинки. Бачу дітей, дуже гарна ситуація. Хлопці грають в футбол на подвір'ї. Всім весело, всі заангажовані. І в один прекрасний момент, як завжди, м'яч влітає у вікно. Господар старається встановити, хто ж винуватець тої розбитої, правда, шибки. Що далі відбувається, всі ми пройшли, майже всі пройшли через таку школу. Кожен старається виправдатись. Кожен, іншими словами, нікого немає винного, всі умили руки, сам туди попав м'яч. Це у дітей. У дорослих більш глобальніші проблеми, пам'ятаю, один завод скинув в річку, в озеро забруднену воду. Склалася комісія, шукають винних, не знайшли. Знаєте, тільки люди збоку сказали, що якщо шукали серед 15 винних комісія з 3 чоловік, то їх стало не 15, а 18, тому що винних не було, всі умили руки. Просто. І знаєте, це умивання рук, можна сказати, це втеча від відповідальності сучасної людини. Одне шкода, що християни також наслідують у цьому, як Понтія Пилата, як багатьох інших євреїв, котрі до зовнішнього приділяли дуже багато уваги, а не наслідують Христа, не наслідують Ісуса. Жест умивання рук був відомий не тільки язичникам, але ми чули, євреї також умивали руки впродовж дня багато разів. І йшлося не тільки про гігієну, але про виконання релігійного права. Обмивання рук, до речі, щоб ми це знали, означало піклуватися про чистоту серця. Не про зовнішність, а про чистоту серця. Йдеться тут не на показ, а йдеться тут з огляду на Бога бути чистим. Це втратилось. Початково цей жест умивання рук, ми бачимо, мав дуже таку глибоку концепцію, але був змінений, був забутий і був зарахований лише до зовнішнього знаку. Йому не відповідала внутрішня чистота. Для Ісуса, для якого є відоме не тільки зовнішнє, але і внутрішнє, що є у серці людини, він, бачачи проблему, прагне цю проблему донести фарисеям. Бо перед Богом, дорогі, важлива є не зовнішня чистота, але насамперед чистота серця. Як сьогоднішня, Євангелія нам говорить, з людського серця походять погані думки, походить розпуста, крадіжки, перелюб, хтивість, підступність, розгнузданість, заздрість, образи, гордість, дурість. Все це зло походить з внутрішності, і все це зло робить людину нечистою. Наскільки це відноситься до мене? Нещодавно я бачив в інтернеті такий демотиватор, картинка. Але не картинка суть, що під нею є написане. Гарна картинка, лавка, на якій розкидані речі.
Ну, ніби тільки що була людина, ну, і десь зникла. Нема її. Ну, але все показує, що ось вона була. Головне – напис. А де ти був під час святої меси? Ми приходимо з вами на святу месу. Ми з вами є зараз тут присутні. Але чи присутні своїми серцями? Чи прагнемо, щоб в те серце прийшов Господь Бог, щоб його очистив? Щоб те, що Ісус сьогодні говорить фарисеям, не стосувалося нас. Щоби вийти звідси оправданими, обмитими, чистими, бо наскільки в нас і через нас буде діяти Христос, настільки ми у сьогоднішньому світі будемо християнами. А Ісус знає, нашу людську слабкість і ніколи не ставить як умову приналежності до Бога свободу і вільність від будь-якого гріха. Ні. Він домагається від нас відповідальності за кожен наш вчинок, за кожен наш гріх. Не втечу, не умивання рук, а признайся, віддай Богові, а Бог тебе оздоровить, Бог тебе очистить і Бог тебе поведе властивими стежками, святими дорогами, які будуть вести додому Отця. Умивання рук, як втеча відповідальності, дорогі, є поразкою людини, є нашою поразкою з вами. Гріх потрібно принести до Бога, бо тільки Він може нас з нього оправдати. Тільки Він дає відпущення. Чого ми тут є? Прив'язані тільки до зовнішності, як я казав на початку, така заповідь, день святий святкувати. Прийшли, посиділи, а чи були ми тут? Чи підемо ми наповнені Богом? Чи підемо ми оправдані Богом? Чи підемо ми з Богом у серці? Як християни, дорогі, ми не можемо в цьому умиванні рук наслідувати ані Пилата, ані шукаючого, ані євреїв, яких Ісус Христос осуджує в сьогоднішній Євангелії. Нашим таким безперечним зразком має бути Ісус Христос. Він не умиває руки, а як ми бачили у Великий Четверг, дуже гарний знак, умиває ноги для своїх апостолів. Він сам під час останньої вечері дав нам приклад відповідальності. Відповідальності за іншу людину. Дав це у формі нової заповіді, заповіді любові, і закликав нас до наслідування. Чи вийду я наповнений Богом? Чи вийду я з прощенням? Чи вийду я з відповідальністю за себе, за своє життя, за свої вчинки? Дорогі, залежить від нас, наскільки ми тут є присутні і наскільки ми слухаємо, чого нас навчає Бог. Під час кожної служби ми чуємо дуже гарні слова «через Христа, з Христом і в Христі». Наскільки через Христа я отримую прощення? Наскільки з Христом я у своєму повсякденному житті буду жити? І наскільки я в Христі буду діяти, залежить настільки, наскільки я дозволю йому бути у моєму серці. Не шануймо Бога вустами, а шануймо Бога нашим серцем і щоденним життям. Будьмо такими дітьми Божими, якими насправді нас в повсякденності хоче бачити Господь Бог. Амінь.